Універсальні легкі далекобійні. Нацгвардія прийняла на озброєння новітні американські гранатомети. Дозволено все, що не заборонено. Новий законопроект про валюту пройшов перше читання в Раді. Вам пакет. Президент США наказав готувати чергову дозу санкцій проти РФ. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Ситуація на Сході продовжує загострюватися. Минулої доби двоє українських військовиків загинули, чотирьох було поранено. Окупанти поновили обстріли з градів, били по околицях Авдіївки. Загалом за добу 66 ворожих атак. Бойовики активно застосовували важку артилерію та міномети. Уже сьогодні, у першій половині доби, вони здійснили майже три десятки прицільних обстрілів. Під ворожий вогонь потрапили опорні пункти армійців у Приазов'ї та на Світлодарській дузі. У Світлодарську пів на 10 ранку окупанти обстріляли школу, де на той час перебували 300 дітей. Поранено одну людину, учнів та вчителів евакуювали. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. На опорних пунктах армійців на західних околицях Донецька побувала Ірина Баглай. Саме тут, поблизу Мар'їнки, наші бійці напередодні здійснили успішний рейд до позиції противника. Ось подробиці цієї операції. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою три ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони ж хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили не чекати. І командир з одного підрозділів дав команду вирушити туди на сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих, надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було для цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу п'ятеро розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. Працювали з одного нашого, з одної вогневої точки, працювали хлопці, тобто якось відволікали їхню увагу. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, почався спочатку снайпера. В основному не стріляють в дамби і там далі по телеконам. Ну от тільки вигляньте, і попадають. Ну цього чоловіка, походу, скучно, пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну я вечором виглядував в тепловізор якраз. Ну, мімо, звісно, пролетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. 4 або 5 больничок. З чого вони стріляли туди? З ПТРД, з автомату. З цих ворожих позицій цілили по В'ячеславові. Там хтось двигається. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Сильно не стріляємо, щоб він перегрівався. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Нацгвардія отримала перші американські гранатомети. На озброєнні українських підрозділів стали 500 протитанкових комплексів RSRL-1. Про це повідомив глава МВС Арсен Аваков. Міністр, зокрема, зазначив, гранатомет сумісний з усіма боєприпасами для РПГ, що існують на сьогодні, і здатний здійснити 1000 пострілів. Він легший, простіший в експлуатації і з більшою дальністю стрільби. Ефективність нової зброї бійці Нацгвардії мали змогу оцінити на військових навчаннях.
У міському суді Херсона обирають запобіжний захід керівникові РІА Новості Україна Кирилу Вишинському. Прокуратура Автономної Республіки Крим, яка веде справу, просить про взяття під варту. Вишинського підозрюють у державній зраді. Під час обшуків у його будинку силовики знайшли російський паспорт та нагороди від Кремля. Ну а після перевірки інтернет-ресурсу РІА Новості Україна правоохоронці заявили, що інформація, розміщена там, містить заклики, спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України, державній та інформаційній безпеці. Верховна Рада ухвалила закон про трансплантацію. За проголосували 255 нардепів. Цей документ передбачає, зокрема, створення системи трансплантології в Україні, введення посади трансплант-координатора і запровадження добровільної згоди на вилучення органів після смерті. Якщо ж за життя людина не дала власної згоди, то дозволити трансплантацію органів може найближчий родич померлого. А от укладати чи пропонувати договори купівлі-продажу анатомічних матеріалів людини закон забороняє. Також документ передбачає, що трансплантація буде безкоштовною. Гроші на операцію даватиме держава. Це є абсолютно злагоджена позиція і Академії наук, і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки України, і Генеральної прокуратури України. Поставлено більше 20 запобіжників, щоб розвіяти оці всі міфи, що когось будуть розбирати на якісь органи, що це буде можливо зробити. Насправді ми зробили такий механізм, який практично нівелює зовсім і дорівнює, наближається до нуля можливість зловживань при трансплантації. Відповідно до цього закону планується приєднання України до міжнародної мережі для того, щоб українські громадяни, ті, які потребують трансплантації, могли отримувати і допомогу від міжнародної спільноти. Також Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект про валюту. Він замінить декрет 1993 року. Проект запроваджує принцип «дозволено усе, що не заборонено». Головні зміни, пропоновані документом, це скасування індивідуального ліцензування окремих валютних операцій, насамперед відкриття розрахункових і депозитних рахунків в іноземних банках. Ну а крім того, з'явиться можливість інвестування за межі України в іноземні цінні папери та інші активи без корупційних схем та купи дозвільних документів. Інвестування за кордон у рамках лімітів більше не буде вимагати індивідуальних ліцензій. Замість валютного контролю для операцій на суму понад 150 тисяч гривень передбачається валютний нагляд. Операції до 150 тисяч гривень не підлягатимуть нагляду взагалі. Не буде потрібна реєстрація кредитів від нерезидентів. Однією з ключових новел законопроекту є скасування санкцій. Мова йде про скасування такої санкції, як зупинення зовнішньоекономічної діяльності і втрата ліцензії. Продовжуємо випуск новин. Небезпечним ремонтом у школі Рівного, де виявили перевищення в місту шкідливих речовин, зацікавилася прокуратура. Батьки школярів отримали нові результати експертизи матеріалів, які використовувалися під час ремонту. І про що вони свідчать, розкаже Сніжана Сидорук. Їдкий запах з'явився в школі ще рік тому, по закінченні ремонту у спортзалі. Після уроків з фізкультури діти жалілися на погане самопочуття, а фізрук взагалі пішов на лікарняний. Бували випадки, що стало чи недобре, чи голова болить, так то направляли до медсестри, ну і давали можливість відпочити дитині. Я навіть і в лікарню попав, тому що лежав з інтоксикацією, а причини, так скажемо, не встановили. Батьки вирішили дізнатися, чим дихають їхні діти, і замовили експертизу. Результати шокували. Уміст деяких хімічних речовин перевищував норму в десятки разів. Підозри падали і на лінолеум, і на фарбу. Лабораторія дослідила лінолеум, який з'ясувалось був, умовно кажучи, чистий. Дослідили з стін здерту будівельну суху суміш, яка також була нормальна. Проте результати досліджень клею, який наносився на між бетонною основою та лінолеумом, вказали на те, що причиною такого забруднення може бути саме клей. Взяли проби повітря і у класі, розташованому поруч зі спортзалом. Там були дещо менші рівні, в 5 разів по фенолу, в 2,3 рази по формальдегіду, що теж є достатньо високими рівнями.
Хто винен, що понад 300 учнів увесь навчальний рік дихали шкідливими випарами, нині розбирається прокуратура. Рівненською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування неналежне виконання обов'язків щодо життя та здоров'я неповнолітніх. Ремонтом займалася рівненська фірма, яка виграла тендер. З бюджету міста на нього витратили 2,5 мільйони гривень. Представники компанії запевняли, за документами усі матеріали відповідали санітарним нормам. Якщо ж виявиться, що саме вони є джерелом токсичних випарів, обіцяють зробити новий ремонт власним коштом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Сполучені Штати готують новий пакет санкцій проти РФ. Підготувати їх Держдепу доручив Дональд Трамп. За що знову хочуть покарати Москву, знає Дмитро Анопченко. У найкоротший термін покласти йому на стіл пропозиції щодо нових санкцій проти Росії, американський президент доручив Майку Помпео. Держсекретар має узгодити їх з міністрами оборони, торгівель, фінансів, з директором національної розвідки, і погоджений усіма відомствами варіант за підписом Трампа відправлять в Конгрес. Формальний привід – порушення Росією так званого договору РСМД щодо ліквідації ракет середньої і меншої дальності, який ще у 87-му Горбачов і Реген підписали. Дві країни тоді домовились ліквідувати ціли класу озброєнь, знищити балістичні та крилаті ракети наземного базування, не виробляти і не випробовувати їх знову. У Кремлі відреагували миттєво. Мовляв, Росія ніколи не порушувала договір, чітко дотримується своїх зобов'язань і має наміри далі їх виконувати. А в російських ЗМІ ціла хвиля піднялась. Мовляв, це Штати хочуть самі вийти з угоди, і щоб перекласти відповідальність, вирішили Москву звинуватити. Як же не порушують, пояснили нам у Пентагоні, коли Росія не просто розробила нову крилату ракету наземного базування, а навіть розмістила дві батареї із такими ракетами на своїх полігонах. Американські військові навіть місце дислокації знають. Назвали, наприклад, Капустин Яр в Астраханській області. Докази чіткі, тож і нові санкції невідворотні. Причетним до невиконання договору або до сприяння в розробці ракет загрожує тепер заборона на в'їзд у Сполучені Штати. Їх внесуть до чорного списку осіб, з якими не можуть співпрацювати американські компанії і громадяни. Не виключено, що сам Дональд Трамп може і не хотів би чергового посилення санкцій. Він, як і раніше, вірить у можливість потепління, але Конгрес налаштований дуже жорстко. І це не проігноруєш. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Ізраїль завдав авіаударів по позиціях Хамасу у секторі Гази. За повідомленням армії оборони Ізраїлю, знищено 7 об'єктів військової інфраструктури, серед них і ті, на яких виготовляли зброю. Атака ізраїльських ВПС стала відповіддю на напади палестинських бойовиків протягом доби та обстріл прикордонного міста Сдерот. Тоді ніхто не постраждав, утім було пошкоджено кілька будинків. І нагадаю, цього тижня внаслідок сутичок ізраїльських військових із палестинцями останніх загинуло 58, майже 2,5 тисячі травмовані. Вулкан Кілауеа на Гаваях почав викидати розжарені камені завбільшки з гарбузи. Востаннє таке явище на острові спостерігали близько 100 років тому. Вулкан не дає спокою острів'янам вже понад 2 тижні. Через виверження влада евакуювала майже 2 тисячі місцевих. У зоні лиха оголосили найвищий рівень небезпеки. Потужний буревій пронісся німецьким містом Фірзен. На півночі країни травмовано одну людину. Стихія пошкодила чимало житлових будинків. Вітер позривав покрівлі з будинків та повирував дерева. Град потрощив автівки, а подекуди через повалені дерева навіть тимчасово припинили залізничний рух. Синоптики попереджають, негода в регіоні триватиме й надалі. У моєму дворі багато дерев пошкодило, така сама біда і в сусіда. Крім того, повибивало шибки в будинку. Утім, я маю сказати, що ми ще легко відбулися. Від того, що у нас тут діялося, я гадав, шкоди буде набагато більше. Українське ім'я у чеській столиці. Один із мостів у Празі, пішохідний через річку Ботіч, назвали на честь українського дисидента Василя Макуха. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив посол України у Чехії Євген Перебинь.
приніс. У дописі дипломат зазначив, що такому рішенню празької міської влади посприяло дипломатичне відомство та члени української громади в Чехії. Нагадаю, учасник опору в СРСР та воїн УПА Василь Макух на знак протесту проти окупації Чехословаччини радянськими військами 1968 року здійснив акт самоспалення на Хрещатику у Києві. Україна отримала першу нагороду у Каннах. Фільм «Жінка на війні», створений у спільному виробництві України, Франції та Ісландії, отримав відзнаку за найкращу музику. Нагороду присудили під час тижня критики на Каннському кінофестивалі. І за подіями найвпливовішого європейського кінофоруму стежить Олена Абрамович. Ісландська екоактивістка вирішує одружити дівчинку з України. Її роздуму і сумніву супроводжує музика, українські народні пісні. Режисер цієї стрічки – ісландець Бенедикт Ерліхсон спершу подумував зняти картину в Болгарії, а не в Україні. Утім, таки ризикнув і не дарма. Саме за музичний супровід стрічка отримала нагороду у Каннах. Вони чомусь собі подумали, що Україна не здібна на такий зреалізувати такий європейський проект, що в нас недостатньо технічних творчих можливостей чи потенціалу. Ми звернулися до Державної агенції з питань кіно і наш проект отримав підтримку. Держкіно останні роки проводить прозорі конкурси. Пітчинг транслюють онлайн. І це й допомагає українським митцям виходити на нові рівні, пояснюють режисери. Та й певну репутацію Україна у Каннах уже має. Передусім завдяки режисеру Сергію Лозниці, який знімає фільми у спільному виробництві України та європейських країн. Сергій Лозниця, власне, взагалі зараз наш головний посол в Каннах. Він представляє інтереси України. України чи не щороку, якщо в 10-му це було «Щастя моє», потім було «В тумані», в 14-му саме розпал війни на Донбасі, а тут була прем'єра Майдану. Цього року Сергій Лозниця привіз у Канни стрічку «Донбас». Саме нею відкрили другу за важливістю програму у Каннах «Особливий погляд». Сьогодні відбувся третій ринковий показ. Картина позбавлена позитивних героїв. Головні дії відбуваються на Донбасі, на тимчасово окупованих територіях. Мені фільм однозначно сподобався. Людей незнайомих ситуацій на Донбасі він точно шокуватиме. Але цей фільм дуже якісно знятий. Іноді ти навіть не помічаєш кордонів між документальним та художнім. І це найкращий комплімент, який може бути. Саме завдяки таким стрічкам світ може дізнатися про Україну більше, ніж через новини й телесюжети, запевняють кінокритики. Чи отримає Донбас додаткові компліменти від журі, стане відомо за кілька днів. Із Канн Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вірні і непідкупні, а ще здатні розуміти без слів. Усе це про собак. У Хмельницькому розпочалися міжнародні змагання кінологів та їхніх вихованців. Іспити складали німецькі та бельгійські вівчарки, лабрадори-ретрівери та спанієлі митних служб із 9 країн світу. Українську збірну представили кінологічні команди прикордонної та фіскальної служб, а також Нацполіції. Хто ж найшвидше ловить порушників, розкажуть наші кореспонденти. Урочисте шикування команд та демонстрація строєвої виучки за усіма вимогами уставу. Так розпочалися змагання на центральному стадіоні Хмельницького. Після урочистостей кінологічні команди вирушають шукати контрабандні цигарки. Вони сховані в одному з 10 ящиків. Трирічний Дунай молдавських кінологів впорався із завданням всього за 8 секунд. Хорошо. Браво! Тренер Дуная Володимир Захарко розповідає, що в його собаки залізна витримка. Лише у квітні цього року пес виявив понад 2000 пачок контрабандних цигарок. Все завдяки щоденним тренуванням. Кожен день, все по розписанню, з 8 до 5 кожен день. Ну, вже включительно обіди, там все по розпорядку. Полчаса працюємо, 15 хвилин відпочинку. Серед фаворитів і бельгійська вівчарка Тіна. Наркотики в автівці вона знайшла менш ніж за хвилину. Є! А от пес Стефана Хутерера з Австрії працює за новою методикою. Він працює за так званим пасивним методом призначення, тобто знаходить заборонені предмети без зайвого шороху та пилу.
За пасивним методом позначень вже працюють і українські кінологи. Він особливо ефективний під час пошуків зброї та вибухівки, кажуть фахівці, оскільки собака поводиться дуже тихо, що унеможливлює детонування боєприпасів. Ми підготували методику по підготовці, по пошуку, по бурштину, по банкнотам. То ж саме актуальне, це зв'язано з зоною Крима, через Херсон російські рублі переносять, та і інше. За попередніми результатами змагань українські команди продемонстрували досить високий результат. Кінологічна служба – це фантастичний інструмент для боротьби з організованою злочинністю. Особливо це стосується вилучення готівкових коштів. В Європейському Союзі завдяки пошуковим собакам вилучається 1 мільйон євро. В Україні поки що кінологічних команд, які спрямовані на цю роботу, бракує. Наступні змагання кінологів відбудуться за рік в Одесі. Олена Кагал, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер» Хмельницький. Кращі кулінари країни зібралися у Києві, аби позмагатися за титул чемпіона. Першість стартувала сьогодні, триватиме до суботи. Змагання такого масштабу в Україні проводять уперше. На суддівство запросили іноземних майстрів. Як готують найвишуканіші страви, бачила Катерина Сривкова. Свято гастрономічного драйву та феєрія вишуканих смаків. Тут зібралися тільки найкращі – кухарі, які здатні будь-яку страву перетворити на справжній шедевр. До Києва приїхали понад 100 майстрів кулінарії, і кожен намагався здивувати. Максим приготував томлених диких голубів. Тим моя страва унікальна, через те, що голуба вже дуже давно не готували. У мене батько займається голубами, але я його попросив іменно не своїх, а диких голубів. Тому він поїхав і висловив. Міські не підходять, міські в мусорниках риються і так далі. Тобто треба де на свіжому повітрі, де є природа, дерева, там ферми. Змагаються у двох категоріях – юніори та професіонали. Хвилюються навіть досвідчені майстри. Це для мене перший такий великий турнір, за який я дуже переживаю і хвилююсь. Я доволений. Та самоучастя – це вже добре. Оцінюють учасників за багатьма критеріями. Серед них і естетичність подачі, і чистота роботи. Та найголовніше – це смак, здатний вразити кожного, незалежно від особистих вподобань. Основной критерий – это вкус. Идеальный вкус должен возбуждать все вкусовые рецепторы. Они должны играть, не останавливаясь, тогда и будет понятно, что это самое лучшее. Чемпіонат всеукраїнського масштабу проводять уперше. Спеціальна категорія для молодих кулінарів – теж нова тенденція. Є такі дарування, є такі просто генії в своїх годах, які можуть обскакати навіть взрослих поварів. Тільки душ потрібно вкладати в роботу, без сумнення. Це взрив емоцій, взрив вкусу – це то наслаждення, яке просто ізнутрі тебе розриває. Для суддівства запросили не лише українських кулінарів, а й кращих європейських майстрів. Менно Фост – власник ресторану із 2 зірками «Мішлен». Його страви вважають витворами мистецтва. Ми проводимо багато подібних змагань у Голландії. Для України це вперше. І я думаю, це справжній успіх. Чемпіонат великий і все влаштовано дійсно добре. Змагання триватимуть ще 2 дні. Обиратимуть не лише кухаря-чемпіона України, а й найкращу кулінарну команду. Катерина Сирокова, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». День вишиванки сьогодні відзначає Україна. У Чернівцях на батьківщині свята студенти влаштували флешмоб, а художники відкривали мурал із дівчиною в національному однострої. Як святкували, бачили наші журналісти. Вже традиційно свято вишиванки розпочинається у пологовому будинку. Немовлятам дарують крихітні національні сорочки. Нехай це буде його тільки перша вишиванка, але не остання. Дякую вам за те, що... Гарно, дякую вам. Дуже гарно, нам дуже подобається. Разом із цим малюком свої перші вишивані льолі отримують ще 7. Спеціально до свята їх виготовили народні майстрині. Ці 8 комплектів ми вже роздамо цим мамам щасливим, батькам, для того, щоб вони... Теж пам'ятали це свято, свято народження дитини і свято вишиванки. День вишиванки 12 років тому започаткували студенти. Хотіли, аби вишита сорочка зі святкового одягу перетворилася на повсякденну. Сьогодні у Національному університеті флешмоб. Студенти у вишиванках утворили карту України та серце. Хотіли показати, що країна не може існувати без традицій та народних звичаїв.
цю традицію потрібно берегти, пам'ятати, і в кожному серці повинен якраз залишатися цей знак, що справді Україна єдина. У вишиванці і Даніель, сам з Іспанії, приїхав до України вчитися на географа. Мені дуже подобається це дійство, я здивований, адже я не знав про це свято, поки не приїхав сюди. Святкування дуже гарне, мені воно подобається. Неподалік від резиденції університету відкриття художнього муралу. Його створили митці з Прикарпаття. 20-метрове зображення дівчини у буковинському однострої. Дуже багато сьогодні українців вдягнули вишиванку, і це вже є показником того, що свято вдалося. І, власне, це досягнута основна ціль. Це те, щоб ми популяризуємо українську вишиванку. І, власне... Свято вишиванки відзначають не лише в Україні. Вперше вишиті сорочки вдягли в Арабських Еміратах та Таїланді. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його. А я прощаюся з вами вже до завтра. Побачимось. На все добре.